Це перше тренування Ярослава Стрільця після чемпіонату світу з панкратіону. Серед 20 представників інших країн черкасець виборов для України дві золоті медалі у розділі «Традішн» та «Фул». Для мене це просто ще одна ступінь. Просто далі буде більше. Прийшов на тренування Ярослав у 10 років. Тоді, говорить, хотів навчитися давати відсіч шкільним кривдникам. Дуже захотілося дати здачі своїм обідчикам, показати, що я сильніше, я краще. Я їздив кожен день на тренування з села, потім пізно вечором додому. Не завжди встигав на автобус, багато там часу проводив в дорозі. І все одно їздив, тому що було желання. Про те, що Ярослав досягне спортивних вершин і стане чемпіоном світу, знав і президент клубу. Каже, зрозумів це на обласному чемпіонаті. Там, де проти Ярослава вийшов дуже сильний хлопчик, і Ярославові було дуже тяжко, дуже тяжко. Йому там розбили носа, я дивлюся, він втомився, вже він не може. Але він з останніх сил, він не здав цей бій. Наполегливо йти до своєї мрії допомагала мама та тренер. Саме вони зачасту і є талісманом на кожному змаганні. Коли їде за мною мій тренер, я завжди спокійний, тому що він мене знає, знає з дитинства, знає, як я борюсь, як я б'юсь, знає, де треба підказати, далі ми будемо тільки краще. Ярослав зізнається, синьо-жовтий стяг буде майоріти нараз на змаганнях з панкратіону, адже хлопець ставить собі високу планку – стати абсолютним чемпіоном світу.